Ляпіс Трубецької завітав до Дніпропетровська в рамках туру на підтримку нового альбому «Матрьошка». Чи то звістка про закінчення епохи гурту спрацювала, чи то завдяки патріотичним настроям пісень, концерт зібрав більше 2000 людей. І хоча приміщення тайм-ауту тріскалося по швах, фанати творчості Ляпісів відспівали та відтанцювали усю програму до останньої пісні. Крім жителів Дніпропетровська, на концерт завітало й багато гостей з інших міст і селищ. Найзапекліші фанати купували квитки задовго до новини про розпад гурту. Взагалі, я з другого міста приїхав сюди, щоб слухати цю групу. А, ви перший раз на концерті чи ні? Іменно Ляпіса? Ну, іменно Ляпіса, так. Перший раз. Це якось зв'язано з тим, що не об'явили о розпаді групи? Взагалі не зв'язано, тому що я білет покупав ще в февралі. Два місяці назад не покупали білет. Ага. Тоді як відноситесь до того, що не об'явили о розпаді групи? На самом деле это печально, потому что ребята молодцы, ребята пишут музыку, у них просто все замечательно, слова все хорошо. Этой группе столько лет, что сколько и мне. Я еще под стол пешком ходил и можно было говорить, что я их уже слушаю. Максима ж творчість Михалка зачепила настільки, що не встиг він уперше його почути, як опинився у Дніпропетровську на концерті виконавця. Первый раз на концерті Ляпіса? Не, на концерті Ляпіса, да. Да. А чому іменно зараз решили сходити? А почав слухати недавно, місяця 3 назад. Почув пісню, думаю, ох, качові, можна слухати. Хто не скаче, той москаль. Слава Україні, а також гімн України та Червона рута. Дніпропетровськ підготував до зустрічі з групою свій репертуар. З ними чекали на вихід гурту Ляпіс Трубецької на сцену. Юрба майорила синьо-жовтими прапорами, а зал заповнювався все новими слухачами. Навіть після старту концерту, хоча його і затримали майже на 1,5 години. Концерт Михалок розпочав віршем, смачно приправленим ненормативною лексикою. Далі символічно пісня «К нам приїхав Трубецький», а після цього натовп прозірвало новою композицією «Матрьошка» з демонстрацією офіційного кліпу. І хоча подекуди люди просто вивалювалися з концертного залу, обличчя сяяли щастям. А сторінка зустрічі у соцмережі моментально заповнилася щирими подяками Ляпісам. Концерт відіграли на совість, як то кажуть, як востаннє. Проте всі сподіваються, що це лише початок чогось нового, такого ж чесного і запального.